Чергова сварка з чоловіком ледь не коштувала Вікторії життя. Мій муж мене побив. Тепер жінка боїться, що жертвами тирана можуть стати їхні маленькі діти. Послухайте, ви зробили вашу дочку, по крайней мере, невротиком. Проте чоловік запевняє, на таку жорстокість його підбила саме дружина. Ніколи не буває, щоб один чоловік був виноват на 100%. Жертва чи провокатор? Що ж приховує ця жінка? Дізнаємось у студії соціального шоу «Говорить Україна». Я скину дружину з 20-го поверху. Дивіться сьогодні о 19:45.